Усім привіт! Ви на каналі Міс Міра! І сьогодні я вам розповім гумореску «Чудо в черевику», яку написав Степан Олійник. Як відомо, всі ледачі ждуть легенької удачі, без труда, щоб їм везло. Так і з Васею було. Вчиться Вася в 5-тім класі. Якось друг і каже Васі: «Знаю чудо я одне, чудо справді чарівне. Будеш мати без мороки, ти 5 зірки за уроки. Лиш зроби, мій друже, так, роздобудь собі 5-так. Прилипи його, мов латку, черевик під ліву п'ятку. Узувайся і ходи під діло хоч куди. Це, як каже, перевірив». Вася й здуру і повірив. Ліпить Вася боровик, 5 копійок в черевик. Взюз, тупнув, взявсь у боки. Більш навчитиму урок. Повезе мені так. Під п'яток, жіє п'ятак. Вранці йшов і всю дорогу припадав на ліву ногу. Ось є школа, ось є клас. Арифметика якраз. Боровик, іди до ножки. Вася встав, пом'явся трошки. На 5-так натис. Дарма? Де ж ти чудо? Щось нема. За годину викликають. З географії питають. Вася встав, ні всіх, ні втіх. Замість чуда в класі сміх. Мав мороку він велику, бо 5-так у черевику відіграв одну лиш роль. Надавив йому мозоль. Закінчилися уроки, бігли учні в різні боки. Ну, Вася Боровик ледве тяг свій черевик. Під 5-ою 5 копійок, а в сумці стільки ж 2-ок. Дякую за перегляди. Усім гарного дня!